Топ-5 гарячих доставок бавовни українськими дронами. Да нет, конечно. Не вижу. Не вижу. Чому постачання дронів волонтерами у 2023 році – це ненормально? Без волонтерів були б дуже хороші шанси програти цю війну. Саме от волонтерів, в сенсі тих, котрі поставляють дрон. І чому Туреччина змогла створити безпілотники оперативно-стратегічного рівня, а Україна досі гальмує? Вітаю! В ефірі програма «Security Talks. Переозброєння» та я, і ведучий Валентин Бадрак. Сьогодні про бойові дрони для Збройних сил України. Після масштабного вторгнення Росії у лютому 2022 року світ був вимушений переглянути стратегію ведення сучасної війни та ідеологію переозброєння. Зокрема, у ході протистояння ворожому Кремлю бойові безпілотники стали основою асиметричного потенціалу України. Зараз роль така, що навіть півгодини роботи аеророзвідників важить дуже багато. Тобто, припустимо, десь під Бахмутом чи під Вугледаром от на півгодини аеророзвідники кудись підуть, і там однозначно буде прорив. Тому без дронів зараз ніяк. І в подальшому буде ще більш велика і важлива роль дронів, оскільки це буде все більше і більше ставати засобом ураження. Тобто танки, гармати і все інше будуть відходити на другий план, воюватимуть дрони. Найбільш вагому роль у боротьбі з ворожою Росією відіграють саме ударні безпілотні авіаційні комплекси. Однак і без розвідувальних дронів у сучасній війні не обійтися. А ще Україна стала першою державою в історії воєн, яка атакувала ворожі кораблі морськими дронами-кіллерами. Команда Security Talks підготувала підбірку із 5 найуспішніших військових операцій Сил оборони України, коли задіювались дрони – і повітряні, і надводні, і ударні, і камікадзе. П'яте місце. У червні минулого року дрон «Камікадзе» атакував Новошахтинський нафтопереробний завод Ростовської області. Цей об'єкт розташований за 150 кілометрів від лінії фронту. На початок літа це був перший схожий випадок, який серйозно похитнув віру росіян у своє ППО і власну перемогу. Четверте місце. У серпні минулого року Сили оборони України нанесли серйозний удар по російському об'єкту в Криму, який став переломним у психологічному сенсі і показав, українські захисники готові звільняти військовим шляхом не лише континентальну частину України, але й півострів. Йдеться про атаку на військовий аеродром окупантів Саки, що в Новофедорівці. Тоді аналітики по-різному оцінили втрати ВКС Росії. На думку нідерландської осінт-групи Орікс, тоді росіяни втратили щонайменше 4 винищувачі Су-30СМ, а також 7 бомбардувальників-розвідників Су-24МР, тобто загалом 11 літаків. А от інша дослідницька група Осінт Технікал тоді заявила, що було знищено 3 літаки Су-30СМ, 4 літаки Су-24МР та один Су-27, тобто загалом 8 літаків. Третє місце – знищення байрактарами швидкісних російських катерів біля острова Зміїний. Про це 8 травня минулого року повідомило оперативне командування «Південь». Біля острова Зміїний, який стає вже легендарним плацдармом феєричного зменшення сил і потужностей рашистів, влучними атаками байрактарів знищено десантний катер типу «Серна» із ЗРК «Тор», 2 десантно-штурмових катери типу «Раптор», а ще один «Раптор» суттєво ушкоджено. 46 рашистів зі складу екіпажу та десанту відмінусовано від живої сили ворога. На другому місці – атака надводних дронів «Камікадзе» на кораблі Чорноморського флоту РФ у Севастопольській бухті. Аналітики «Geoconfirm» вважають, що в атаці 29 жовтня минулого року було задіяно від 6 до 8 надводних безпілотників, а вразили вони принаймні 3 кораблі. Це, найімовірніше, фрегати «Адмірал Григорович» і «Адмірал Макаров», а також тральщик «Іван Голубець». При цьому 2 морські безпілотники, ймовірно, були знищені. Цим українські військові продемонстрували – міфологізовано. Севастопольська бухта насправді не така вже й захищена, тим остаточно підірвали міжнародний імідж Росії як морської держави загалом і Чорноморського флоту РФ, зокрема.
І перше місце. У грудні минулого року Україна стала першою країною у світі, яка атакувала російські бомбардувальники-ракетоносці у пунктах їхньої дислокації, тобто на авіабазах. У першому випадку мова йшла про авіабазу Дягилєво, що в Рязанській області. Там дислокується центр бойового застосування і перенавчання дальньої авіації, а також 203-й окремий гвардійський авіаполк літаків-заправників. Тоді, внаслідок атаки українського дрона «Камікадзе», там згорів автозаправник, загинули щонайменше троє російських військових, і ще четверо отримали поранення. Та головне, що там серйозні пошкодження отримав Ту-22М3 із бортовим номером РФ-34110, який теж хоч умовно, але все ж відноситься до російської стратегічної авіації. В другому випадку атака відбулась на російську авіабазу «Енгельс-2» в Саратовській області. У цьому випадку аналітики платформи «Орікс» внесли один борт Ту-95МС до переліку пошкодженої військової техніки Збройних сил Росії. З самого початку великої російської війни проти України значна частина суспільства стала на шлях забезпечення армії різноманітними безпілотниками. Волонтери і нині завозять з-за кордону величезну кількість різноманітних цивільних дронів. А ще групи небайдужих людей розпочали виробництво ерзац-дронів-кіллерів із дальністю дії 1-2 кілометри. Для розвідки цілей і коригування вогню, зокрема й артилерійського, не всім підрозділам вистачає вузькоспеціалізованих військових дронів. Тож часто використовують цивільні безпілотники, такі як DJI Mavic 3 і Autel Evo. Ну, без волонтерів абсолютно нічого не було. Я думаю, без волонтерів були б дуже хороші шанси програти цю війну. Саме от волонтерів в сенсі тих, котрі поставляють дрон. Тобто зараз дрони тактичного рівня – це волонтерські дрони. Дрони там трошки вищого рівня, ну там вже починають з'являтися більш такі просунуті продукти. І, можливо, там колись десь щось закупала держава. Але в основному, ну я би сказав, там 90% всього, що зараз літає, це завдяки саме приватним волонтерським коштам. Це і великі фонди, і малі волонтери, малі громадяни України, звичайні громадяни України, які просто збирають по 2-3 тисячі доларів і купляють оці от мавіки, які несуть на собі основний тягар війни. Масове використання мавіків і аутелів не від хорошого життя. Це вимушений крок. Тим паче, що цивільні дрони дуже вразливі під час роботи ворожих засобів РЕБ. Тому і втрати цих безпілотників високі. Якщо немає необхідних навиків, то взагалі одноразові. Дальність у цих безпілотників теж вкрай обмежена, всього кілька кілометрів. У порівнянні, тактичні військові дрони мають дальність у десятки кілометрів і надійний канал зв'язку із резервними системами повернення. Використовують цивільні дрони і як ударні, або як дрони камікадзе, або для скидання боєприпасів. Це ні для кого не секрет. Практично будь-який розвідувальний дрон може бути оснащений отакою системою скиду. Якщо я кажу про коптери, то це масове явище. Я, власне, теж сам цим періодично займаюся. Але ну, я не вважаю це оптимальним ситуацією. Це потрібно покращувати. Треба спеціалізовані ударні дрони. Як на скид, так і на камікадзе, котрі самі безпосередньо там ударяють цілі, зриваються. Тому що, ну, так у старщина, котра зараз є, вона перш за все небезпечна для оператора. І занадто ризикована ця справа, займатися саморобними оцими скидними пристрілями, саморобними вибуховими пристрілями. Ну, все саморобне і відтак небезпечне. Від цього треба відходити, і це питання до нашої державної, можливо, навіть промисловості. Це абсолютно прості вироби, які слід було б робити, там ударні, ті ж невеличкі коптери. Це абсолютно не складно робити, це треба робити тисячами на місяць, і це потрібно поставляти на фронт за державний кошт. Нині стають популярними і FPV-дрони «Камікадзе». Вони цікаві своєю дешевизною – від 1 до 3 тисяч доларів, неймовірними аеродинамічними характеристиками і унікальними можливостями управління. Але тільки за умови гарно підготовленого оператора. А таких, на жаль, небагато. Водночас із кумулятивною бойовою частиною пострілу від РПГ-7 такий дрон «Камікадзе» може знищити або серйозно пошкодити БМП чи іншу бронетехніку.
Левову частину безпілотників української армії складають розробки іноземних компаній. Деякі з них, такі як американський Switchblade, Україна отримала у якості військово-технічної допомоги. Однак певну кількість інших дронів, таких як розвідувально-ударні байрактари, Київ закупив у відомих виробників. Нині в передових країнах світу два нові тренди, пов'язані з безпілотними літальними апаратами. Перший – концепція материнських дронів, які можуть запускати рої невеликих розвідувальних або ударних безпілотників. Такі рої можуть формуватись, наприклад, із дронів «Іглет», що в перекладі «орлятко». Їх носій, тобто материнський дрон – це відомий безпілотник «Грей Ігл». І ройове «орлятко», і материнський «Орел» створені американською компанією General Atomics. Другий тренд – взаємодія між винищувачами і дронами, які розширюють їх розвідувально-ударні можливості. Це, наприклад, американський дрон-помічник «Гамбіт» із високим рівнем автономності і розвиненою системою датчиків. Він може літати в парі з винищувачами 4-го та 5-го поколінь, хоча саме винищувачі 6-го покоління у перспективі повинні розкрити весь потенціал взаємодії з такими дронами. За допомогою американського «Гамбіта» пілот отримує дані про потенційні загрози за межами прямої видимості, а також допомагає націлюватись і знищувати ворожі цілі. Виробник дрона «Гамбіт» – також американська компанія General Atomics. Неабияк у створенні сучасних дронів просунулась Туреччина, яка може стати першою країною у світі з повноцінним дрононосцем. Окрім цього, Туреччина прагне стати регіональним лідером, а три моделі дронів компанії Baykar Makina неабияк цьому можуть допомогти. 25 січня турецький розробник дронів Baykar Makina, відомий передусім байрактарами TB2, опублікував відео, як нова розробка компанії Байрактар Кізілелма, у перекладі «Червоне яблуко», сідає на аеродромі в повністю автономному режимі. Загалом, на початку року з'явилося вже кілька відеороликів від Baykar Makina з наземними і льотними випробуваннями нового безпілотного авіаційного комплексу «Кізілелма». Розробка цієї моделі стала логічним продовженням створення двох попередніх дронів – оперативно-тактичного легендарного Байрактар TB2 і його старшого брата – Акінджі. Обидві попередні моделі турбогвинтові, тож їхня швидкість відносно невисока. Як стверджує розробник, крейсерська швидкість Байрактар TB2 – 130 км за годину, Акінджі – 277,5 км за годину. Максимальна швидкість – 222 км за годину і 360 км за годину відповідно. Втім, для цих дронів швидкість – не головна характеристика. Значно важливіше, як довго вони можуть перебувати в повітрі, адже це впливає не лише на можливості тривалого патрулювання операційного району, але й на бойовий радіус. У Байрактар TB2 він обмежений дальністю каналу зв'язку – 300 кілометрів. Однак існує версія Байрактар TB2 із супутниковим каналом зв'язку – Байрактар TB2S. Там встановлена система SATCOM, яка використовує супутник TurkSat. У такому разі бойовий радіус легендарного дрона має бути значно більшим. Проста арифметика підказує, в теорії цей показник у молодшого брата може доходити аж до 1500 кілометрів. Тут арифметика проста. 27 годин польоту множимо на 130 км за годину. Це крейсерська швидкість. Виходить 3500 км. Але ці 3500 км – це так звана перегінна дальність з точки А в точку Б. Якщо ж ми маємо розрахувати бойовий радіус, то потрібно враховувати маршрут до заданої точки і повернення. І цей маршрут далеко не завжди прямолінійний. Також має залишитись резерв пального на випадок нештатних ситуацій і заходу на запасний аеродром. От і виходить. Теоретичний бойовий радіус Байрактар TB2 із супутниковим каналом зв'язку може бути до 1500 кілометрів. На практиці, з урахуванням всіх факторів, зокрема погодних, до 1000 кілометрів. Офіційно про такі показники супутникових байрактарів у компанії не заявляли. При цьому бойовий радіус дрона залежить від загальної маси апарата, тобто яке на нього встановили корисне навантаження. Адже пустий байрактар, який використовується винятково для розвідувальних цілей, це одна справа. І зовсім інше, коли йому потрібно нести два високоточні снаряди МАМ-Л по 22 кілограми кожен. Щодо його старшого брата, тобто Акінджі, то там теоретичний бойовий радіус вдвічі більший, тобто до 3000 кілометрів.
Тут арифметика схожа. 24 години перебування в повітрі множимо на 277,5 км за годину крейсерської швидкості. Виходить, в лабораторних ідеальних умовах 6600 км. І знову ж таки, ці ідеальні 6600 км – це перегінна дальність, а бойовий радіус з урахуванням маршруту туди-назад і резерву пального доходить до 3000 км. На практиці, з урахуванням всіх факторів, зокрема й погоди, цей показник буде на рівні 2000 км. І знову ж таки, це за умови пустого Акенджі. Якщо його навантажити важким ракетно-бомбовим озброєнням, наприклад, встановити на нього крилату ракету Сом-Джі з дальністю польоту до 250 км, то бойовий радіус дрона скоротиться, можливо, навіть вдвічі. Але в цьому випадку до бойового радіуса дрона додається дальність польоту ракети. Зрештою, навіть навантаження озброєнням Байрактар Тібі-2 з супутниковим каналом зв'язку і Акенджі мають достатній бойовий радіус, аби перекрити весь Чорноморський регіон, тобто Чорне море і прибережні території інших країн. Бойового радіусу цих дронів достатньо і для патрулювання або виконання бойових завдань в північно-східній частині Середземного моря, в Лівані та Сирії, а також на Кавказі. Звісно, здоровий глузд підказує, що на такі дальності турецькі військові навряд чи посилатимуть Байрактар Тібі-2. А от Акенджі цілком можливо, особливо враховуючи те озброєння, яке він здатний нести. І окремо поговоримо про швидкісний дрон Кізілелма «Червоне яблуко». Щодо бойового радіусу, то розробник Байкар Макіна на своєму офіційному сайті його оцінює в 500 морських миль – це 926 кілометрів. При цьому максимальна швидкість дрона Кізілелма з використанням форсажної камери двигуна ймовірно наближається до швидкості звуку. А от крейсерська швидкість апарата – 0,6 маха, тобто приблизно 735 км за годину. Як заявляє розробник, в повітрі цей дрон може перебувати до 5 годин. Простий підрахунок підтверджує заявлені 926 км бойового радіусу. Нагадаємо, у двох названих моделях – Акенджі і Кізілелма – використовуються українські двигуни. В Акенджі – турбогвинтовий АІ-450Т, у Кізілелма – турбореактивний АІ-322Ф з форсажною камерою. Тож, враховуючи цей факт, Україна може розраховувати на тісну співпрацю з Туреччиною. Принаймні до того моменту, коли Байкар Макіна знайде заміну виробам українського підприємства «Івченко Прогрес». Оптимальний варіант – після завершення російсько-української війни створити спільне підприємство на території України, де можна було б виробляти не лише молодшого брата, але й старшого – Акенджі, а також швидкісний безпілотний авіаційний комплекс «Кізілелма». У такому разі Україна могла би з часом взяти їх на озброєння і забезпечити захист українського неба не лише винищувачами F-16, але й сучасними і потужними дронами. Однак не можна допустити, щоб турецькі апарати компанії «Байкар Макіна» поховали власні українські розробки схожих класів, наприклад, той же «Сокіл-300» від КБ «Луч». А для цього потрібна відповідна державна програма. Є в Туреччині іще один перспективний дрон – легкий надводний безекіпажний бойовий катер «Улак» із вагою 2 тонни і можливістю встановлювати різні бойові модулі. Дальність автономного плавання – до 215 миль, тобто до 400 кілометрів, а максимальна швидкість – 35 вузлів, це приблизно 65 кілометрів за годину. Контракт на виробництво цих надводних дронів уклало Агентство оборонної промисловості Туреччини із компаніями «Ares Shipyard» і «Matexan». Вже у червні 2021 року катер успішно пройшов вогневі випробування і уразив двома ракетами з лазерним наведенням, також турецької розробки. Ракети називаються «Тіріт», статичну ціль, яка була розташована на мішенному полі, на такий безлюдний острів на відстані 4 тисячі метрів. Це досягнення таке небояке, скажімо. Тобто точно ураження точкової цілі дрона можна порівняти з тим, що робили турецькі байрактари з повітря. Під час Великої російської війни збільшили та прискорили виробництво дронів і підприємства ОПК України. Деякі з них з міркувань безпеки переїхали у сусідні країни. А ще показово, що українським конструкторам вдалося створити низку новітніх безпілотних платформ.
В Україні понад десяток виробників безпілотних авіаційних комплексів тактичного рівня, наприклад, «Атлон-Авіа» зі своєю «Фурією» і «Девіро» зі своєю «Лелекою-100», а також умовно-оперативно-тактичного рівня, наприклад, «Укрспецсистемс» зі своїм «Піді-2». Ті компанії, які здатні в Україні виробляти такі дрони серійно, приватні. До повномасштабного вторгнення ці компанії не могли покладатись лише на ДОЗ, тобто на державне оборонне замовлення Міноборони України. Аби бути на плаву, укладали контракти з іншими держорганами, наприклад, Державною прикордонною службою, Нацполіцією, ДСНС, а також намагались пробитись на міжнародний ринок озброєнь. Неприродньо, я вважаю, цю ситуацію, коли держава ділить там половину разом з волонтерами у найбільших виробників дронів України. Я думаю, що принаймні теж, якщо це виробник, котрий постачальник є Міністерства оборони, то його продукція вже має певну якість і певний функціонал. І все такого роду слід було б викупати державі і вивільнити ці волонтерські кошти на що? На те, щоб можна було запускати якісь експериментальні дрони. На те, щоб можна було б займатися дослідженнями і розробками, тому що тут державі ще більш важко розвернутися. От на це мали б іти волонтерські кошти. Натомість ми бачимо, що просто от виробники там «Лелека», можливо, навіть «Укрспецсистемс», вони так само зараз продають дрони волонтерам, волонтери в них купують, а мусила б це викупати держава, на мій погляд. Але в Україні не було державної стратегії з розвитку безпілотних авіаційних комплексів. Ті окремі ініціативи, як от «Сокіл-300» від державного КБ «Луч», так і не пішов в серію. Хоча із запасу мав задовольнити потреби дрона оперативно-тактичного рівня, а також виконувати деякі оперативно-стратегічні завдання. Українське військово-політичне керівництво упродовж попередніх 9 років війни йшло легшим шляхом. Мінімум інвестицій у власні розробки дронів і максимум закупівлю готових продуктів. В першу чергу мова йде, звичайно, про турецькі «Байрактар Тібі-2», які мають хороші розвідувальні і непогані ударні характеристики, але все ж мають обмеження щодо висоти польоту і швидкості і не здатні проводити радіолокаційну чи радіотехнічну розвідку. Якщо говорити про безпілотні авіаційні комплекси, які гарантовано відповідають запитам оперативно-тактичного рівня і навіть здатні виконувати окремі завдання оперативно-стратегічного рівня, зокрема здійснювати радіоелектронну розвідку важливих об'єктів в тилу противника, то тут варто згадати про американські розвідувально-ударні MQ-1C Grey Eagle. Для України історія з ними розпочалась 1 червня 2022 року. Тоді інформаційне агентство Reuters повідомило про можливу передачу цих дронів Україні. Зрештою, Грей Ігли ми так і не отримали. І навряд чи отримаємо раніше, ніж винищувачі західного зразка. Ось так залежність від партнерів, котре обмежила спроможності України на полі бою. При цьому в Україні є власні готові рішення, які можуть забезпечити українських військових оперативними розвідданими щодо російських засобів ППО, якими командування РФ встигло наситити окуповані території. Кілька років тому в Україні з'явився новий клас безпілотних авіаційних комплексів. Мова йде про комплекс радіотехнічної розвідки із використанням вже згаданої платформи «Піді-2» – «Укрспецсистемс». За допомогою такого комплексу можна виявляти ворожі об'єкти, які випромінюють радіолокаційні сигнали. Наприклад, радари зенітно-ракетних комплексів, оглядові радіолокаційні станції, бортові радіолокаційні засоби тощо. Розробкою таких систем в Україні займається приватна компанія «Інфозахист». На виставці «Зброя і безпека» 2021 відвідувачі змогли вперше побачити прототип комплексу радіотехнічної розвідки, створеного на базі дрона «Піді-2», який отримав назву «Геката». За відкритими даними, цей комплекс «Геката» може виявляти радіовипромінюючі цілі на відстані у сотні кілометрів. Через майже рік великої російської війни попит на бойові безпілотники лише збільшується. В українській армії, між іншим, вже просять до 1000 різноманітних дронів щомісяця. А фахівці у цій сфері наполягають на необхідності впровадження державної програми виробництва бойових безпілотних платформ.